Урожищі є вакансія сортувальника матеріалів та виробів із деревини. У обов'язки входить сортування готової продукції, інших виробів із деревини, дотримання правил техніки безпеки та протипожежної безпеки, правил внутрішнього трудового розпорядку. Заробітна плата – 11 500 гривень. У селі Світязь на роботу запрошують столяра. Працівник виконуватиме прості столярні роботи, оброблятиме деревину електроінструментом і вручну. Виготовлятиме і установлюватиме прості столярні вироби. Заробітна плата – 8 тисяч гривень. У Нововолинську є робота для верстатника деревообробних верстатів. У обов'язки входитиме виконання сверління, фрезерування, точіння, оброблення на верстатах деревини. Потрібна наявність посвідчення про кваліфікацію та з правом працювати на верстатах. Зарплата – 8 тисяч гривень. Також у місті Нововолинськ є робота для плавальника харчового жиру, який вестиме процес витоплення жиру в апаратах, котлах і установках різних систем. Прийматиме жировий сирець, очищуватиме, промиватиме його від забруднення. Платитимуть 8 тисяч гривень за місяць. У Володимирі на роботу кличуть слюсаря з експлуатації та ремонту підземних газопроводів. Потрібно займатися виконанням технічного обслуговування та плановою перевіркою на щільність за попередньо заключеними договорами газопроводів, запірної арматури, з'єднань та зварних стиків тощо. Виконання дрібного ремонту газового обладнання і приладів. Зарплата – 15 тисяч гривень. У Ковалі є вакансія контролера водопровідного господарства. Потрібно вести контроль за зняттям та внесенням в базу даних показників із лічильників на воду у населення, приватного сектору та багатоквартирних будинків. Розносити квитанції, проводити роботу із боржниками. Зарплата – 10 тисяч гривень. У Горохові на роботу запрошують обрубувача. У обов'язки входить виконання роботи із обрубування металевих виробів. Зарплата за місяць – 10 тисяч гривень. У Нововолинську запрошують на роботу оператора роторної лінії для виробництва виробів із пластичних маз. Серед завдань та обов'язків – обслуговування лінії переробки ПЕТ-пляшки, завантаження-розвантаження. Зарплата – 10 тисяч гривень за місяць. У Луцьку є вакансія садчика. Потрібно займатися садкою цегли, серцю у камери кільцевих випалювальних печей, відбраковуванням серцю, садкою нижніх рядів, кладкою ніжок подових каналів. Заробітна плата – 17 тисяч 900 гривень. У Володимирі є робота для кухаря, який займатиметься приготуванням страв згідно із технологією. Зарплата – 10 тисяч гривень за місяць. У Горохові є вакансія бармена. Потрібно обслуговувати споживачів, пропонувати показувати, реалізовувати готові до споживання безалкогольні, слабоалкогольні напої, кондитерські вироби, закуски, страви, готувати обмежений асортимент алкогольних та безалкогольних напоїв, холодних і гарячих страв, закусок, складати заявки та отримувати напої, кулінарну продукцію. Зарплата – 8 тисяч гривень за місяць. Робота для молодшої медичної сестри або молодшого медбрата є у Луцьку. Потрібно займатися прибиранням приміщень відповідно до санітарного режиму закладу, проводити дезінфекцію поверхонь, які найчастіше контактують із відвідувачами, проводити знезараження, промивання та сушіння інвентарю для прибирання, контролювати наявність антисептиків. Заробітна плата – 8 тисяч гривень. У селі Підгайці є робота для покоївки, яка здійснюватиме генеральне прибирання номерів і приміщень згідно із прийнятою технологією та періодичністю. 15 робочих днів у місяць. Режим роботи 2 через 2. Зарплата – 8 тисяч гривень.